отремонт, біля 40 запитів на майданчики. І просто прошу доручити департаменту управління молоді та спорту перевірити їх на те, щоб ми були готові основи та огорожі. Ну, просто щоб ми не витрачали час, тому що зараз запитів буде дуже багато, але треба перевіряти. Ми розуміємо, що з осені, коли ви перевіряли комісійно всі ці майданчики, нічого не змінилося, тому що була зима, ніхто основу не робив, просто запитів дуже багато. По-друге, хочу сказати, що ми плануємо, все ж таки плануємо, отримали акт введення в експлуатацію басейна акварельна на Петра Юрченка, той, що розташований. Ми плануємо його після сесії швидко, там протягом 2 тижнів, розпочати роботу і провести наприкінці березня з відкриттям чемпіонату України серед юніорів. Також і вас всіх запрошую, всі політичні сили прийти до цього об'єкту на відкриття, відкрити його, тому що і обласна рада, і держава загалом добудували його дуже багато років. Він добудований, буде працювати, тобто ці всі, все, що хотів сказати, вам розповідаю.